штрафного. Джексон. Джексон на правому фланзі. Джексон намагається накрутити двох. І що тут? Джексона завалили. Лише тільки так проти Джексона у цьому моменті зіграли футболісти Арсенала. Ну, а тут поспішає Віталій Бордіян виконати цей штрафний. Там Фомін був у вільній зоні, і Бордіян намагався йому відправити одразу ж таки м'яч, але